Камалія, дорога і шановна, я вітаю тебе з ювілеєм, з днем народження. Я просто не можу повірити, що пройшло майже 19 років з тих пор, як ми з Камалією вперше зустрічились. Ти дівчинка удивительної енергії, ти щедро ділишся з окружаючими добротою і радістю. В тебе нет злоби, лжи і лицемерія. Для кожного українця зараз одне єдине бажання – це мир. Ви надзвичайна, ви неймовірна. Ви талановита, у вас надзвичайно велике серце. Камалія, від усього добровольчого формування К8 хочемо привітати вас з днем народження. Навіть у такі складні часи не варто забувати про радість та щастя. Дорога Камушка, щиро вітаю тебе з днем народження. Божого благословення тобі і твоїй родині, твоїм прекрасним дітям, твоїй прекрасній мамі, твоєму прекрасному чоловіку. Камалія, я тебе люблю за те, що ти добрий чоловік і всім допомагаєш. Спасибо большое. Шановна пані Камалія, мене звати Андрій, я медичний директор Центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Центру, у який ви декілька років тому придбали медичне обладнання для відділення реанімації. Завдяки цьому обладнанню, завдяки вам, ми врятували більше 3,5 тисяч дітей. Ти була і є справжньою українкою. Допомагаєш разом з Ахуром нашій державі боротися з ворогом. Ти завжди на передовій. Дякуємо вам, вашому благодійному фонду та всім причетним волонтерам за допомогу та всі добрі справи, що ви робите разом. Віримо, що завдяки нашій єдності зовсім скоро ми будемо жити під мирним небом. За що я люблю Камалію? Звісно, хочеться назвати якомога більше якостей. І найголовніше, Камалія – це просто потрясаюча мама. Дуже добра людина, щира, глибока і надзвичайно талановита і красива. Я завжди люблю, коли ти приходиш на студію, тому що з тобою приходить завжди радість, веселье, ти дуже позитивний, світлий чоловік. Оставайся завжди такою же класною. З днем рождения, тьом-тьом. Хай твій голос летить по всьому світу. Будь щаслива, будь здорова, будь кохана. Ти дуже трогательна, іскрена, удивительно заботлива, жена і подруга. З днем рождения, дорога, сіяй. С тех пор, как 24 февраля Россия вторглась в Украину, ее приоритеты снова изменились. Теперь она патриотка, которая хочет, чтобы ее страна выигрывала эту войну. Она не сидит дома. Каждый день она путешествует, дает концерты, собирает пожертвования, посещает беженцев, отправляет гуманитарную и медицинскую помощь в Украину. Занимается сейчас восстановлением 3 больших зданий в и вокруг Франкфурта, в котором будут размещены около 750 украинских беженцев со школами, с психиатрами. Dear Камалія, 45 is a very important number in music. A long time ago, 45 PMs, that was the name of the singles. Since then, there were so many great singles recorded, and there were so many great singles recorded by you, and I wish you would record even so much more of them. Ти завжди випромінюєш впевненість, благородство, глибину, щирість. Такі риси притаманні справжній українці. Тож я хочу, щоб ти примножувала всі ці якості і бажаю тобі найголовніше – міцного здоров'я. Камалія, солнышко, з днем рождения тебя! Ти мій самий відзивчивий, самий добрий, прекрасний чоловічок. Поздравляю! Я бажаю вам і вашій родині жити в мирній, щасливій, заможній країні. Я вас обіймаю, ми вас любимо і цінуємо. С днем народження вас, пані Камалія. Желаю тебе мирного неба. Люблю тебя за то, что ты никогда не берешь тайм-аут. Люблю тебя и ценю тебя за то, что ты добрая, честная. Жду. С днем рождения. И совсем не соромно. Дивитися на небо крізь сльози. Камалія могла бы, конечно, сидеть здесь, в Лондоне, просто наслаждаться жизнью. Ну, тогда она не была бы Камалией. Она никогда свое удовольствие не поставит перед своими обязанностями, которые она считает, что она обязана перед
своей страной. Так что причин любить Камали, но у меня их на сегодняшний день 7000. С днем рождения, мамочка! Я же тебе желаю счастья и мирного неба. Мама милая, с днем рождения поздравляю и желаю, чтобы ты в этот день была самой счастливой. Камаля, еще раз тебя с днем рождения. Будь такая же, как ты есть сегодня. Эй, с днем народження, Камаля! З ювілеєм тебе, моя дорогенька Камася.